Саме це найчастіше стає причиною обурення водіїв громадського транспорту. Власники автомобілів не зважають на маршрутників та не поступаються їм на дорозі. А ще паркують свої авто там, де їм заманеться. Вот в центре здесь, вот, потом на Лазурном, этот, ну, в принципе, здесь на вокзале нормально, этот, вот, а вот в тех этот, местах бывает. Этот. Особенно в базарные дни ставят в 3 ряда, в 4 ряда. Ставят на автобусных остановках. Ну, мы к этому привыкли. Рух автотранспорту по вулиці Горького дуже інтенсивний, особливо у вихідні. Саме тоді виникає найбільше проблем. Власники автомобілів залишають свій транспорт там, де є вільні місця. Тим самим перешкоджають посадці та висадці пасажирів з автобусу. І це, незважаючи на те, що тут встановлено дорожні знаки, які забороняють парковку будь-яких транспортних засобів. Про цю проблему знають і у транспортному відділі. Є такі остановки в нас, як колхозний ринок, автостанція БТІ. Явор, Универмаг. Там часто паркуются частные автомобили, которые не дают работать нормально общественному транспорту. По автостанции мы уже разговаривали с ГАИ, будут установлены дополнительные знаки, потому как в субботу-воскресенье там просто автобусом просто заехать невозможно. А поки водії автобусів та маршрутних таксі не можуть знайти порозуміння, автоінспектори виписують адміністративні протоколи за порушення правил дорожнього руху. При цьому штрафи накладають як на тих, хто зупиняється у невстановленому місці, так і на тих, хто залишає своє авто там, де не можна. Остановка і стоянка ближче, ніж 10 метрів від автобусних остановок, запрещена для транспортных средств. Штраф за данный вид нарушения 340 гривен. По проспекту Шестостроителей данные знаки остановка и стоянка транспортных средств отсутствуют. Поэтому сотрудники госавтоинспекции не могут составить административные материалы на данных водителей. Отже, рух на проспекті буде хаотичним до тих пір, поки не буде встановлено відповідних дорожніх знаків. Хто повинен виходити з такої ініціативи – питання риторичне. Проблема ж залишається невирішеною. Можливо, взаємна вічливість водіїв зможе допомогти у її вирішенні.